Розмір субсидій на сплату житлово-комунальних послуг у Чернігівській області у 2019-му зменшився у порівнянні з попереднім, як і кількість її отримувачів. Так, більше 298 тисяч мешканців області звернулося минулого року за субсидіями. У грудні їх отримали близько 40% домогосподарств регіону. Середній розмір на одну родину становив майже 632 гривні, що на 7% менше, ніж у грудні 2018-го. Майже 26 300 домогосподарств області отримали субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Середній розмір допомоги у грудні попереднього року на одне господарство становив майже 2300 гривень. Це на 12,6% менше, ніж у грудні 2018-го, інформує Головне управління статистики Чернігівської області.